Благодійний турнір з кіберфутболу відбувся у Кропивницькому. З собою кожен гравець приносив 150 гривень або подушку, якими планують забезпечити переселенців організатори. Учасники кажуть, прийшли в першу чергу, аби допомогти людям. Головне – участь. Сьогодні ми боремося не за трофеї, не за призи, не за визнання, а за допомогу людям, які цього реально потребують. Подушки – одна з найнеобхідніших речей для тих, хто вимушено покинув рідну домівку, каже співорганізаторка акції, волонтерка Катерина Стерпул. Ми в кафе «Щастя» маємо гуманітарний штаб, куди приходять переселенці, 200-300 чоловік кожен день. Ми маємо списки, що вони просять найчастіше, речі якісь вони мають з собою, але ковдри, подушки ніхто з собою не брав. Це саме головна річ, яка треба зараз переселитися, тому що зараз дуже багато бомбять різних домів. Взяли участь у турніри майже два десятки дітей та дорослих. Змагалися у парах, які організатори підібрали методом жеребкування. Два номерки. І ці два номерки відразу автоматично сходяться в грі. Такою кількістю учасників приємно вражені, каже співорганізатор турніру Олександр Лещенко. Тож планують продовжувати кіберзмагання. Тут ще й користь. Тобто не просто порозважатися, щоб люди відпочили від буденності, від війни і від жаху, який відбувається, ще й зробити корисну справу. Станом на 6-ту годину, зараз якраз 6-та година, вдалося зібрати 2,5 тисячі гривень рівно і 4 подушки. І ще люди докидували в скриньку. На зібрані кошти організатори докуплять подушок для переселенців. Переможця турніру нагородили сертифікатом на суму 300 гривень у кафе-кондитерську. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.